Вперше Кіровоградська обласна рада зібралась на пленарне засідання в онлайн-форматі. До його початку голова ради оголосив заяву фракції ОПЗЖ. Повідомляємо про припинення діяльності депутатської фракції Кіровоградської регіональної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» в Кіровоградській обласній раді у зв'язку із введенням воєнного стану в Україні. Взяти участь у сесії змогли лише 37 депутатів. Частина народних обранців хотіла працювати в сесійній залі, але їм таку можливість не надали. Норма щодо проведення сесії в онлайн-режимі в умовах воєнного стану має бути закріплена в регламенті. Тож, це питання перше внесли на розгляд сесії. Проте воно не набирає необхідної кількості голосів. Не проголосовано перше питання практично говорить про те, що є запит на те, щоб дозволити працювати депутатам на своєму робочому місці, тобто про, мова йде, комбіновану схему участі в прийнятті рішень. Не вистачило голосів і для надання повноважень голові облради вирішувати питання, пов'язані з передачею в оренду майна спільної власності. Інші проєкти набрали необхідну кількість голосів. Зокрема, депутати приєднали обласний інформаційно-статистичний центр до регіонального центру громадського здоров'я, обласний наркодиспансер до обласної психлікарні, а також завершили ліквідацію Олександрійського протитуберкульозного диспансеру. Де-факто Олександрійський протитуберкульозний диспансер вже не існує протягом року. Там теж лишилося лише керівник закладу, головний бухгалтер і сторожа, які забезпечують схоронність саме об'єкту на території Олександрії. Але фактично функція була передана обласному фтизіопульмонологічному медичному центру, і частиною вимогою Національної служби здоров'я було фінансування лише одного закладу без можливості дублювання цих функцій. Крім того, обласна рада надала дозвіл підприємству «Дніпро-Кіровоград» на заставу майнових прав, а також проголосувала за звернення до керівництва країни щодо подальшої діяльності східно-гірничо-збагачувального комбінату через критичну ситуацію, що склалася на підприємстві. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.